Через закриття демографічних реєстрів у місті Корабелів отримати головний документ можливо лише в інших обласних центрах. Технічно Миколаївський ЦНАП, як розповідає його директор Владислав Білан, не має змоги надавати ці адміністративні послуги, а саме оформлення паспорту громадянина України та паспорту для виїзду за кордон. Владислав Білан наголошує, для зручності спеціально для миколаївців в сусідній Одесі в ЦНАПі облаштували робочі місця. Не всі реєстри державні на даний час є робочими у місті Миколаєві, частина з них є заблокованими. У тому числі і єдиний державний демографічний реєстр, за допомогою якого надаються послуги саме з оформлення паспортів. Тому людям дуже великий попит на паспорти, дійсно, особливо під час воєнного стану у місті Миколаєві. Тому вирішили звернутися до наших колег у місті Одеса завдяки нашому міському голові, завдяки міському голові міста Одеси. Стало можливим на даний час надавати таку послугу. Від серпня виключно миколаївців прийматимуть два адміністратори в Одесі. В день фізично можуть обслужити до 10 осіб – субота та неділя – вихідні. Відтак запровадили електронну чергу. Єдина умова – записатися до неї від початку оголошення старту запису та обов'язково мати миколаївську прописку. Ми вирішили надавати поки що цю послугу для мешканців міста Миколаєва, саме для людей, які мають миколаївську реєстрацію. Зараз ми намагаємося справитися з цією ситуацією з великою кількістю людей, з малою кількістю місць. Потім буде видно. Як показала практика, електронна черга на вересень заповнилась за 3 дні. Від її оголошення потрібно прийти до ЦНАПу у Миколаєві та записатися у адміністраторів або зробити це у телефонному режимі. А потім у визначений день та час приїхати до Одеси для оформлення документів. Якщо форс-мажорні обставини не дозволяють це зробити, місце вивільняється під іншу людину. Також, враховуючи необхідність подорожі до сусіднього міста для отримання бажаної адміністративної послуги, радять всім завчасно перевіряти наявність необхідних документів. Наталія Приходько, Ігор Невідомський, Ніс ТВ для Є новин.